Доброго дня, дідусь вітає і виконує твоє прохання. Записуємо тобі відео з віршиками. Для початку я тобі розкажу віршик, навіть два віршики, які мене вчив мій дідусь Онуфрій. Перший. Йшов дідусь через дорогу і збив собі до каменя ногу. Каже, що то за дрантя посеред дороги, що калічить людям ноги. Тут з Максимової хати вибіг чорний пес кудлатий та до діда. А дід крик, хап за камінь, і пес втік. А другий – це віршик Івана Франка. Плакала киця на кухні, аж її очка попухли. Чого ж ти, киценько, плачеш? Чи їсти, чи питоньки хочеш? Ні їсти, ні пити не хочу. З тяжкої образи я плачу. Сам кухар сметанку злизав, на мене кицуню сказав. Хотів мені лапки побити. Чим же ж я буду ходити?